Ікона розп'яття Ісуса Христа об'явилася одному із селян Зарваниці, який їхав на сіножаті. Був втомлений, а коли прокинувся, побачив, що його воли стоять на колінах, а перед ним була ікона Христа розп'ятого Спасителя. Мешканець Зарваниці звернувся до священика. Тоді ікону, знайдену в 1740 році, вмістили в головному престолі храму в Зарваниці. Коли ранком прийшли люди, то весь обрус, яким був накритий тетрапод, був мокрий. Ікона плакала чи мироточила. І люди, які приходили і цією речовиною помазували хворі місця, вони оздоровлялися. Під час пожежі 1754 року церква згоріла, але ікона залишилася неушкодженою. Потім її урочисто перенесли в новозбудовану муровану церкву Пресвятої Трійці. На час Першої світової війни чудотворні ікони Зарваницької Божої Матері та розп'яття Ісуса Христа перенесли до Підгаєць, а потім повернули до Зарваниці. Проте під час Другої світової війни ікона розп'яття Ісуса Христа зникла. Коли Україна стала незалежною, зробили копію ікони розп'ятого Спасителя з розповіді очевидців. А минулого року за допомогою отця Мітра та Романа Мірчука з Філадельфії до Зарваниці зі Сполучених Штатів Америки привезли правдиву копію ікони розп'ятого Ісуса Христа. Перед заворушеннями отець Василь Головінський, який був тут парохом в Зарваниці, він, втікаючи за границю, взяв із собою образки. І там, в Філадельфії, було намальовано правдиву таку копію, яка була цілком схожа на оригінал. І на основі тих образочків, які були привезені з Зарваниці, також отець Мітра Роман Мірчук подбав за те, що було написано оця ікона розп'яття Ісуса Христа. Тепер ікона розп'яття Ісуса Христа постійно перебуватиме в парафіяльній церкві Пресвятої Тройці та Покрови Пресвятої Богородиці в Зарваниці.